топ-5 помилок в трейдингу, які я раджу кожному з вас уникати, щоб бути прибутковим. Найперша помилка, друзі, це є неправильні очікування. Тому що, якщо ви не розумієте, що вам потрібно вивчити. І мотивація, то є сильна. Що вам потрібно зробити, то у вас може бути ось таке очікування, що ви прийдете і зразу будете дуже крутими, а реальність получиться дуже складна. Чому взагалі виникають неправильні очікування? Це є от вам приклад одного чувака. Ну, він біномщик, і це така секта, які просувають біномо, яким платять біномо. Розумієте, за рахунок чого він може показувати такі гроші? Він насправді не заробляє на трейдингу, а біномо, за те, що він приводить людей в біномо, платить йому дуже великі комісії за те, що він людей заводить. І зрозуміти, коли в таких людей більше підписників, це означає, вони більше людей приводять в біномо, і відповідно більша пачка. Тобто гроші він реально міг заробити ці, а вони не з реального трейдингу, а з за рахунок вас. Тому я, коли люди дуже сильно показують те, як вони там на лакшері машина і тому подібне, тобто світять в це, значить вони ваш фокус відвертають від того, щоб ви формували навик, як правильно торгувати, де знаходити круті місця, де ви ходите, які труднощі бувають. Тобто вони вас від цього відвертають. Я вам хочу сказати, трейдинг – це навик, який вам потрібно буде вивчити. І воно не буде за тиждень-два, ну, потрібен час. Наступне, друге, це є початок з неправильної суми. Багато хто з вас от хоче зразу там залити котлету і зразу І розумієте, воно все тягне одне за інше. Тому що через те, що у вас очікування, що ви зразу там залиєте велику суму і у вас зразу все піде, і відповідно ви там хочете зразу і кредит взяти, щось продати і тому подібне. Ну, погодьтеся, що на початку в кожній сфері життя ми робимо помилки, коли це починаємо. От згадайте, хтось, коли їхав, вчився їздити машиною. От як ви передачі переключали, як це було взагалі, от хто на ручнику вчився, як це було взагалі, от перші рази, машину шарпає, от ви неправильно їдете. Тобто, навіть на банальних моментах ви робите помилки. І я робив. Відповідно, тут прямо зараз я для вас окремо записав відеоурок, з якої суми потрібно почати, і детально ви дізнаєтесь, чому так. Тому в карточці буде, і буде в описі, і в кінці цього відео буде плейлист на цілий курс для новачків безкоштовний. Тому ще раз, якщо ви взагалі повний нуль, хоча б вивчіть, як працює ринок, платформа тому подібне, тільки тоді заводьте реальні гроші. Не спішіть, бо будуть складно вам. Наступне – це торгівля без стратегії. Що таке стратегія? Тобто ви конкретно можете бачити, де люди купують, де люди продають. Чому потрібна стратегія? За рахунок цього ви саме і будете заробляти. Більшість людей не розуміють, чому ціна і чому ринок рухається. Звідки, от, чому ціна рухається? Якщо коротко, взагалі, на рахунок стратегії, більшість з вас, більшість новачків, більшість нас, я пам'ятаю, як я, будучи в гуртожитку Львівської політехніки, починав свій шлях, ми починаємо вивчати свічки, там різні ситуації, як свічки міняються. А більшість банків, фондів, вони так не працюють. Тобто є спеціальні інструменти, де ви можете бачити, де багато купують і продають, і просто йти за тими дядьками так само купляти в правильних місцях. І для це доступно для всіх. Якщо воно до мене доступно, то воно доступно і для вас. Тому що ми нічим не інші. От вам приклад мого трейду по ефірці. Тобто більшість з вас, більшість з нас, коли ми починаємо свій шлях трейдингу, ми дивимося на свічки. А ми можемо брати і дивитися, от як рентген, що відбувається всередині нашої свічки. Ось оця штучка – це кластер. Воно, дивіться, воно може вам складно, але повірте, ви коли почнете це вивчати, воно легко прийде. Тобто, чим більша оця полосочка, тим більше об'єму там проторговано. І чому це важливо? Замітьте, як величезний об'єм стає сильною підтримкою. І ось отут це той самий графік, тільки свічки. Ми заходимо в угоду на ріст. Це стрілочка, це місце, де ми відкрили угоду на ріст. А тут зафіксували прибуток. Тобто ми не вгадуємо, чому ціна піде, а ми торгуємо по факту, тому що ми бачимо, що тут є люди, які сильні дядьки, які будуть її рухати. Без стратегії, друзі, вам буде дуже складно. І тому прямо зараз я вас запрошую на безкоштовний мастер-клас, де ви дізнаєтеся
прибуткової торгової стратегії на криптовалютному ринку. Внизу буде посилання, реєструйтеся, і ви на тому майстер-класі побачите мою стратегію. Це все безкоштовно, воно для вас нічого не коштує. Посилання внизу. Наступне, щоб мати стратегію, потрібно хоча б знати базу, чому рухається ринок. І ринок рухається не тому, що ми цього хочемо. Ринок рухається по одній єдиній причині, це є попит та пропозиція. І я вам зараз це доведу на дуже банальному прикладі з генераторами чи павербанками. Ті, хто вас знає, от літо і зима 22-го року. От представте літо, от генератор чи павербанк. От на початку літа там адекватний генератор коштує в районі там 15 тисяч. Проходить час, і осінню через масові обстріли ціна його виростає до 40. Я пам'ятаю, як я купляв сам якийсь генератор десь за 30. Тобто я ще на початку осені купляв. Тобто я купляв, бо мені він реально був потрібен для роботи. У мене варіанту не було не купити. Тобто той самий актив, тобто той самий генератор, який взагалі не помінявся, ті самі кнопочки, та сама потужність, але через те, що його захотіло більше людей, ціна його помінялася сильно, виросла. І так само відбулося зворотнє весною. Епіцентр, інші компанії завезли їх настільки багато, що ціна впала від 40, там взагалі було деякі по 13, по 15 тисяч. Тобто взагалі впали в протилежну сторону. Тобто пропозицій стало настільки багато, що ціна дуже-дуже упала. Тобто вам приклад того, як попит та пропозиція може міняти кардинально ціну одного й того самого активу. І це не має різниці, друзі, чи це є акція, чи це є криптовалюта. Ви розумієте, що принцип, він працює усюди. Він працює як і на крипті, так і на інших інструментах. Наступна помилка, п'ята, це ви працюєте самостійно. Я щиро рекомендую вам або шукати якийсь ком'юніті, або шукати якихось колег, з якими ви зможете спілкуватись. Тільки дуже рекомендую шукати адекватних. Я, наприклад, ще коли тільки починав, ще тоді ВКонтакті було. Я в групах ВКонтакті шукав людей свого міста, і я їм прописував і пропонував зустрітися, щоб ми могли поспілкуватися по трейдингу. Коли ви постійно обмінюєтеся ідеями, ви розумієте, що ви вчитеся, ви допомагаєте іншій людині і собі. Це круто, коли у вас нема грошей, от я вам рекомендую це робити. Якщо у вас є гроші, ви можете заходити так, як в нас в ком'юніті, де ми стабільно вчимо людей, як правильно торгувати і як цим займатися. Тобто ви знайдете інформацію, якщо захочете. Можете почитати, поставити на паузу, тут відгуки наших студентів. Також вам приклад, от в ком'юніті ми там розбираємо трейди, проводимо майстер-класи. І повірте, те, що я вам кажу, трейдинг – це є навик. І щоб ви постійно практикувалися, це так, як вчити мову. Ви системно вивчаєте, які слова їх повторюєте. Так само тут. Ви робите трейди, ви получаєте зворотній зв'язок, ви шукаєте нові ситуації. І це буде вас формувати. Тому, друзі, що варто робити прямо зараз? Ось отут для вас я підготував безкоштовний плейлист для новачків, де ви отримаєте такі уроки, з якої суми почати, чому різниця між трейдинговими інвестиціями та багато інших. Відкрийте прямо зараз цей плейлист, подивіться його, щоб ви правильно розуміли, що це таке і як почати на цьому заробляти. До зустрічі!